даний законопроект він запроваджує ті речі, які є ключовими в боротьбі з корупцією. Це відкритість, прозорість і доступність інформації. Саме участь громадських організацій, наявність електронного сайту, де кожен громадянин може дуже просто зайти з окремою адресою, де він вбачає, що ця конструкція знаходиться не на своєму місці, вбити цю адресу і побачити весь перелік документів, який за цією адресою, включаючи власника, є. Якщо цього переліку документів немає, значить ця конструкція автоматично, він бачить, знаходиться незаконно там, має право звертатись до правоохоронних органів, до місцевої адміністрації з метою усунення цих правопорушень. Але ми вважаємо, що мовчазна згода – це є теж один із необхідних елементів, який дозволить прибрати корупцію в цьому напрямку. Яким чином сьогодні наживається місцева влада на бізнесі, пов'язаному з рекламою? Це надає можливість встановлення незаконних конструкцій, закриваючи очі на їх наявність, і відповідно затягуючи, створюючи додаткові перешкоди для власників бізнесу з видачою їм дозволів. У випадку, навіть якщо в них є повний перелік документів, передбачених законом. Тому що це дозволяє отримувати з них кеш, як то кажуть, і дозволяє уникати виплати цих грошей до бюджету місцевого або державного. Тому, відповідно, мовчазна згода передбачає, що в випадку наявності усього переліку документів, які необхідні, протягом 30 днів, якщо не отримано ні відмови, ні згоди, ні будь-якого іншого документу, який передбачає перенесення сроків, а це насправді дуже звична практика сьогодні в цьому напрямку, вважається, що компанія вона отримала цей дозвіл. Це називається мовчазна згода. Закон вперше має виробити нормальні спільні норми до того, як має розміщуватися зовнішня реклама. Таких уніфікованих норм у нас досі немає. І тому ми бачимо, що десь там на мостах стоїть реклама, десь там біля садочків рекламують, даруйте мені, незрозуміло що. І там має бути чітко виписано, що можна встановлювати біля шкіл, що біля садочків, що в якихось стратегічних місцях, яку рекламу встановити, якого зразка мають бути рекламні носії, щоб ці щити не падали нікому на голову. І тому це впорядкування є надзвичайно важливим. І мають бути спільні для країни стандартні набори норм, а вже органи місцевого самоврядування мають видавати відповідні дозволи.